Охолодитись по-модному. У Японії в спеку шириться новий тренд – холодний десерт на основі не штучного, а природного льоду. В Україні досі працюють майстри, які виготовляють його вручну. Як влаштовані крижані ферми, знає Ірина Іванова. У гористій місцевості на північ від Токіо рано вранці лунає конг. Так власник крижаної ферми дякує природі за щедрий цьогорічний врожай – природний лід. Таких майстрів, як Юїчіро Ямамото, на всю Японію лишилися одиниці. З появою промислового виробництва льоду давнє ремесло почало занепадати. Проте цьому чоловікові вдалося започаткувати новий тренд і відродити популярність своєї справи. Цьогоріч ми виготовили 160 тонн льоду, і для них знайшлися покупці. До мене навіть зверталися люди, замовлення котрих я не міг виконати. Їм слід ставати в чергу. Підприємливий фермер зробив ставку на популярний у Японії традиційний холодний десерт какігорі і запропонував його виробникам використовувати природний лід. Щоб приготувати смаколик, кубики льоду тонко подрібнюють і поливають солодким сиропом. Так звичайний десерт перетворився на ласощі класу люкс. Новинка знайшла свого модного шанувальника, підтягнулися замовники. Спершу в нас було не більше, ніж 3 клієнти на день, а тепер, особливо у вихідні, приходить навіть по 300 людей, тобто у 100 разів більше. Сезон виготовлення природного льоду починається восени, коли в спеціально підготовлений басейн просто неба заливають джерельну воду. З настання морозів верхні шари зчищають від бруду та опалого листя, а ще снігу, який уповільнює процес заморожування. Дощ теж шкодить продукту, лишаючи на кризі тріщини та сліди. Готовий продукт нарізають рівними блоками по 40 кілограмів кожен. Як у стовбура дерев є свої кільця, так і кожен блок льоду має свою історію. Цей лід міцніший, адже процес заморожування триває довше, тож і текстура десерту виходить інша. Немов гриби після дощу, у фешенебельних районах Токіо почали з'являтися кафе, де подають какігорі на основі натурального льоду. Справа стала така прибуткова, що наступного сезону в Японії запрацює ще кілька нових крижаних ферм. Ірина Іванова, новини, телеканал Інтер.